чарівному сні, в залі сьогодні загоряться вогні. Музика тут лунатиме, сміх, вечір святковий, сьогодні для всіх. Вечір веселий, казковий, лікуючий, посмішок повний на кожнім обличчі. Зимовий, радісний, хвилюючий, він не повторюється двічі. Доброго вечора, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на урочистих зборах працівників Побужського фернікельного комбінату, присвячених зустрічі нового 2020 року. Як приємно, що в нас є свято, якому радіють всі. Свято, яке не знає кордонів ні в часі, ані в просторі, ані у віці. Напевно, єдине свято в році, яке обіцяє нам здійснення найзаповітніших мрій і бажань. І до вітального слова я запрошую на сцену генерального директора Побужського фернікельного комбінату Дениса Вікторовича Шевченка. Добрий вечір, уважаемые коллеги и гости мероприятия. Традиционно представляю отчет генерального директора за прошедший год. Уходящий год откровенно был очень тяжелым для комбината. Особенно тяжелым было первое полугодие. В первом полугодии у нас были сложные ремонты. Мы столкнулись с падением цен на никель на мировом рынке. Второе полугодие было лучшим. Производственные планы ежемесячные выполнялись на 95-98%. В итоге по году мы вышли на 78% выполнения производственного плана. При этом производственная себестоимость превышена на 25%. Ну, это в первую очередь связано с продолжительными ремонтами в первом полугодии. Тем не менее, 2020 год мы смотрим с позитивом. Финансирование ремонтов нашими учредителями согласовано на 50% выше, нежели в текущем году. Фонд оплаты труда увеличен на 10%. Наблюдается положительная тенденция на мировой бирже никеля. Поэтому надеемся на лучшее совместными усилиями. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех за работу, поздравить с наступающими праздниками, с Новым годом и Рождеством, пожелать крепкого здоровья, счастья, любви и достатка в ваших семьях. Спасибо. На сцену також запрошується голова профкому комбінату Фомін Олег Михайлович. Заканчується 2019 рік. Рік тяжкий, але рік, який приніс багато змін, як і у нас, щоб в нашій державі, так і в нашому підприємстві. Прийшла молода команда. Команда, яка, я думаю, зробить все, щоб наше підприємство розквітало. Селище також розквітало. Ну, що хочу побажати їм і нам всім здоров'я, миру, достатку і все на краще. Зараз найприємніша мить нагородження кращих робітників 2019 року. Почесною грамотою за високий професіоналізм, бездоганну, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у виконання виробничої програми та за підсумками роботи 2019 року нагороджується Ардашов Андрій Геннадійович, електромонтер металургійного цеху. Тимченко Денис Юрійович, конверторник металургійного цеху.
Григорівна, транспортувальник опалювального цеху. Богомельчук Тетяна Петрівна, оператор пульта керування опалювального цеху. Лабораторії.
героїв! Дільниці громадського харчування.